Вітаємо вас, дорогі радіослухачі в цій програмі Магістра Віта. Я Олександр Поліщук. Поруч зі мною Юрій Комаров, вам добрей історик, дослідник. Вітаю. Добрий день Широк. І, власне, дорогі друзі, радий я з того, що ми продовжуємо наші теми, які стосуються історії України 19 століття. Нагадаю, що ми докладно розглянули. Всі ті події, які відбуваються на так званій російській частині України і, дросій, і російській частині України, і власне сьогодні пропоную поговорити про західноукраїнські землі в другій половині ХІХ століття. Отже, що ми. Громадяни України, які живуть сьогодні, до речі, хоч ми зазвичай не робимо такого прив'язання до дат, але цю програму ми записуємо в силу різних обставин і потім вона вийде в ефір. Скажу, що робимо цей запис 23 лютого 2023 року. Пам'ятаю, що рівно рік тому також була. Ця програма Магістравіте, і ми якраз говорили також про 19 століття і ситуацію в Римо-католицькій церкві. Дорогі друзі, віримо в нашу перемогу. В контексті подій війни і цієї збройної агресії розмовляємо і намагаємося дізнатися про ті уроки історії, про які. Ми повинні пам'ятати, знати, а головне використовувати. Отже, західноукраїнські землі в другій половині ХІХ століття. Да, ну, по аналогії термінології, да? ми кажемо, часто можна в літературі зустріти підросійська Україна і підавстрійська Україна. Відповідно, підавстрійську, кому називаємо Західною, теж в різні історичні періоди по-різному трактуємо, що таке західна. Ну, в нашому XIX столітті це ті українські землі, які були під владою Австрійської Хабської. Тобто, це, якщо користуватися сьогоднішньою нашою історико-географічною регіональною термінологією, це Східна Галичина. Наголошую, Східна Галичина це важливо, тому що це, власне, ну, наша зараз територія, частина нашої держави. Це Закарпаття, яке знову ж таки ми називаємо Закарпаттям, тому що це для нас воно Закарпаття. Ну а тоді називали це підкарпаття. Словаки, здається, і зараз такі його називають і чехи. Або називали Угорська Русь, тому що воно фактично з 13 століття було в складі Угорського королівства, яке там припиняло своє існування в 16 столітті, але потім стало частиною держави абсботів. Ну і, звичайно, Буковина, але. Північна Буковина, Південна Буковина – це зараз Румунія, відповідно, там переважала ну, румунське чи молдавське, важко нам зараз казати насилу. Ну, інколи використовують такий географічний прив'язник, кажуть теж по аналогії, під російську Україну називають Надніпрянщиною, а відповідно під Австрійську інколи над Але це настільки важко вимовляти, що це не прижилося. Хоча якщо подивитися на карту, це дійсно в архіві адміністрації великим рахунком і його бацею. Ну, а тут варто пригадати, знову ж таки, етносоціальну структуру і адміністративну структуру цих земель. Ну, Найпростіше, Закарпаття входило до складу Угорського королівства. Я перепрошую, щоб наші слухачі також були в контексті. Розуміємо, що Австрійська імперія, так власними там. Іноді го можемо. Катати. Іноді ми, ми говоримо, що це клакова монархія, хоч вона із багатьох багатьох земель, але вона стає дуалістичною у тисяча року. Дорі друзі, ми з самого початку, коли почали проводити ці програми, ми говорили, що ну такий освітній момент дуже важливий, і ми про самі такі важливі головні події будемо говорити. Ну, тут... Отже, 1867 – це дуалістична монархія створюється. Що це означає? Ну, давайте я все ж таки зроблю невеличку передмову. Взагалі, коли ми кажемо Австрійська імперія протягом 19 століття, ми дещо спрощимо, вона дуже мінялася. Ну, по-перше, як Австрійська імперія, вона позиціонувалася після Віденського конгресу, після Наполеонівських воєн. Це один момент. Вона була такою, яка дуже нагадувала Російську імперію. Зі схильністю до самовластя, самодержавства до революції 1848-49 років, відомих як весна народів. Після цього, під час цієї весни народів, яка буквально струсанула з відомих причин, які вже щойно сказали, вона клаптико. Там були і національно визвольний рух, скористаємося тим терміном, в Італії дуже сильний, і редентизм, тобто на відділення Чехи прокинулися. Поляки ніколи не засинали, звичайно, прагнучи до відновлення своєї держави, а значна частина польських земель була у складі Австрійської імперії. Відповідно, угорці, угорська національна революція, можна навіть так казати, в 48 49 році, яка була. Мені здається, ми трошечки говорили про це, про це яка була придушена російськими військами, яких попросив молодий імператор Франц Йосип допомогти в цьому, а Микола І. З радістю в лапках допоміг. Ну, з радістю без лапок, мабуть, тому що нагадаю, що існував Священний Союз, домовленість імператорів, придушувати всі революційні виступи. Микола був лідером цього союзу, як і Російська імперія, як така. І тому він, як такий лицар самодержавства, не міг не відгукнути. Ну а зрозуміло, що це змусило Австрійську імперію. Змінювати свою внутрішню політику і ставлення до своїх складових. І хоча угорська революція була придушена, і хоч, тим не менше, певні поступки, і в Конституційному плані, ну, Конституція з'явилася в 848 році, скликано було Рейхстаг, ну, тобто парламент австрійський, і було за цією Конституцією місцеві сейми повинні були з'явитися. В тому числі і в Галичині. Але потім, коли вже заспокоїлася, в 851 році імператор Йос... Франц Йосип призупинив діяль... ді... дію Конституції, але потім знову міжнародні події змусили крутитися далі. І це не тільки війна 866 року. Це ось вона, Європа. Це війна ще 1859 року, яка одна з ключових для об'єднання Італії, але. Австрія коаліції Сардинського королівства і Франції Наполеона III програла, і, відповідно, після цього певна лібералізація в цій Австрійській імперії відбулася. І було дію Конституції відновлено, тоді з'явився Галицький сейм, тобто такий представницький орган, можна сказати, місцевий парламент, хоч і дуже обмежений. А от уже коли Австрія програла. Війну 866-го знамениту австро-прусською от і я до речі хотів от, би щоб на слухачі також були в контексті, тому що якщо ви не є професійними істориками, то можливо вам нічого не скажуть ці дати, і тому я хочу, щоб ми в цей контекст війшли. Справ в тому, що відбувається власне в 19 столітті надзвичайно запекла боротьба на тих землях, які ми умовно називаємо німецькими і Італійські, і, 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 і власне вона існувала, але все більше і більшу увагу набуває така держава, як Пруссія. І ми можемо сказати, що якийсь період відбувається така боротьба за першість, хто власне буде цим об'єднувачем Німеччини. Да, ну, В літературі скажуть, що був малогерманський шлях без Австрії, без Австрійської імперії, точніше. І він і переміг, тому що Австрійська імперія занадто багато не німецьких земель. Ну, взагалі, тут невеличку ремарку, навіть дві. 19 століття взагалі йшло в історію як століття націй. Формуються нації, національні ідентичності, але ж вони формуються з дуже великими складнощами. Ну от ті самі австрійці, які зараз себе позиціонують як австрійці, багато разів я чув від свідків, які кажуть. Запевняли мене, що коли встрічу сказати, що він німець, він каже, ні, ні, я австрієць. Але це лише зараз. Але це з другої половини ХХ століття. А в 19-му, що в першій половині 20-го австрійці вважали себе німцем чи частиною загальнонімецької спільноти. Ну, теж в 38-му році, після аншлюсу Австрії Гітлером, ця Австрія, будемо відверто казати, це Вітало. Так. Ну, от, але власне, да. ми про, про, про цю боротьбу да, цю про... Всі Австрії за ту, те, хто буде об'єднуватим. Ну і перемогла Прусія саме тому, що вона була ну, більш німецькою, якщо хочете. Ну, там було різне, багато різних причин. <різь> більш вона була сильна, військова, мілітаристська, мала бісмарка кінець кінцем супердержавного діяча, а, який об'єднав Німеччину, як відомо, залізом. залізом так от залізом і кров'я це означає шляхом воїн. Одна з ключових цих воєн це була війна 1866 року, Пруська Австрійська, в якій Прусія розбила Австрію. Німецькі військові рвалися провести військовий парад у Відні Бісмарк категорично. Ні. Я тобі дуже вдячний, що ти це згадуєш. Будь ласка, от, отут, отут дуже важлива така річ. Зрозумійте, дорогі друзі, ця війна була дуже важливою не тільки тому, що Прусія заявила про свою, так би мовити, першість зверхність. Але вона зуміла так зробити все у цих подій, про які зараз Юрій скаже, що австрійці не залишилися розтоптаними, розчавленими, і прусаки е, е, зуміли залишити їм е, ну, якісь там залишки національної цієї гордості. Власне. Це по-перше, да. ну, хоча я повторюю ще раз, ну ми завжди кажемо про об'єднання Німеччини, це Бісмарк. це не тільки Бісмарк, це військові, фон Вольтки, фон Рон. Відіграли величезну роль, саме тому, що це військовий шлях. А от Бісмарк був далекоглядним, безумовно, політиком, і Бісмарк якраз передбачав, що послаблена Австрійська імперія неминуче змушена буде шукати порозуміння все-таки з близькими по духу ну, вже об'єднаної Німеччини. Так і сталося. І Австро-Угорщина дійсно виявилася таким вже на кінець 19-го, початок 20-го століття, фактично молодшим партнером. Германської імперії. Чудово, так. Да. І от власне я це і згадував, тому що в 1867-му відбуваються також зміни вже, власне, в Австрійській імперії. імперії, тому що вона оголошується дуалістичною. Тобто, тобто, тобто якраз ну, це була моя друга ремарка, що лише останнім часом ми стали, ну, вчені дослідники, історики більше звертати увагу на зовнішньополітичний аспект, тому що внутрішня політика Австрії. Будемо так Австрійської імперії, в тому числі по відношенні до української проблеми, вона дуже мінялася в залежності від зовнішніх обставин. Тому ось 867 рік, щоб зберегти імперію, шукають порозуміння з угорцями. І велику роль тут візіграв сам імператор, його знаменита дружина Сісі. Культова особа в Австрії. Вона поїхала туди, в Угорський. Це їм зворушливо виступила, угорці поклялися. Ну і тепер це стало дуалістична, тобто двоїста монархія. Це по, по суті, стала федерація. На засадах ну, такої монархічної унії. Тобто, Франц Йосип тепер був імператором Австрії і королем Угорщини. І от, а, ще величезну а землі багаточисельні входили таким чином, або до, умовно кажучи, імперії, угорський або угорська там цислітанія, транслітанія, в них там були свої ділення, Бог з ним. Ну, а серед іншого, це поставило питання: чому тільки угорці? А чому поляки, або південні слов'яни, в тому числі і серед угорських австрійських правлячих кіл, в тому числі. і Родини Габсбургів були прихильники саме такої подальшого федеративного переоблаштування імперії. Вони такі, до речі, були спроби його реалізувати вже напередодні Першої світової, в ході Першої світової. Тобто це піднімало повста... питання про іншу національну політику. Крім того, ми повинні, щоб вже закінчити цей, скажімо, сюжет, сказати таке. Ось 848-49 рік знову повертає. Російська імперія допомагає Австрійській імперії зберегтися під час весни народів. Ну, з точки зору Миколи І, погроб повинні бути благодарний, але ситуація зовсім інша насправді. І наростають протиріччя між Австрійською імперією і російською. Які вже проявилися під час Кримської війни знаменитої, коли Микола І чекав, як мінімум, дружнього нейтралітету від Австрії, але в Австрії були свої геополітичні інтереси, вона теж прагнула затвердитись на Балканах і не допустити, ну, Османська імперія то поступово ж розпадалася, і не допустити Росію до умріяних нею Босфорою Дерданел. І тому стосунки різко погіршилися, що я проявилося під час Кримської війни, коли Австрія зайняла якраз недобро позицію недоброзичливого, можна сказати, вкрай недоброзичливого нейтралітет. Ну а камен... один з каменів спотика каменів спотикання відносинах між Австрією і Росією – це українське підтримку. Так і я... Я, я вдячний тобі, що ми дійсно такий контекст таке введення зробили. Дуже... Це просто австрійська політика українського питання. І тоді ми спокійно зараз можемо вже поговорити про ці наші західноукраїнські землі, які, які також свою дуже цікаву історію мають і зароджуються процеси надзвичайно важливі для сьогодення. Отже, ну, просто ми свої ці процеси не, не зрозуміємо без цього зовнішнього хоча Він не зовсім зовсім. Ну, про адміністративний поділ і соціально-політичну структуру. Ну, по-перше, тут три тих регіони, які дуже сильно відрізняли. Ну, Кажу ще раз, Закарпаття, воно було в складі угорської корони. Угорська еліта політична, яка добилася, можна сказати, відносної незалежності від австрійців, зовсім як це часто буває, не вважала представників інших народів гідними. ну, це ж мати щось подібне. Тому що Словакії, що закарпатські русини, як вони тоді називалися, ну ніякого дозволу, скажімо так, національну, на якусь національну ідентичність угорща, угорщина, угорсь, угорські правлячі кола, ну їм не збиралося. Дорогі друзі, ви зробіть собі такий місточок сьогодення. І так проаналізуйте, із новин останніх місяців заяви угорських посадовців, да, і щодо цієї війни, яку зараз переживаємо, і щодо постійних вимог до української держави сучасної. Щодо населення Закарпаття. І вам стане зрозуміло, чому вони так роблять, ну, власне, тут така справді є цікава, багато. це Ці Але те, що це історично обґрунтовано. Я нагадаю, це, що морська держава це корона святого Стефана, куди входили під час її розквіту і Словаччина сучасна. Тому, скажімо, це, ну, це дійсно проводячи місто сьогоднішній це. Дає нам зрозуміти, чому Словаки так різко, Словацький от нещодавно міністр закордонних справ, так різко відповідав угорцям. Тому що не можемо в ефірі повторити це, але ви, друзі, знайдіть. Це було пару днів тому. Так. Це теж пов'язано з тими старими, що називаються рахунками. Ну а Бо Закарпаття повторюю ще раз, яке так і називалося Угорська Русь, і повторюю воно ще з 13-го століття було частиною Угорщини. Угорського королівства, там, відповідно, було дуже багато етнічних угорців, і зараз, до речі, теж залишається. О, це частина національної міфології. Ну, теж, кажучи про сьогодні, Мукашівському замку, ну зараз його демонтували. Цей пам'ятник угорський, який називається Тисячоліття отримання батьківщини. Ну, тобто, для них це частина їхньої національної історії. Теж треба Ну, а інші частини. Це в першу чергу королівство Галиції Лодомець, яке було створено ще в кінці 18 століття після поділів Речі Посполитої, але в нього входили і Східна Галичина, і Західна Східна Галичина, де переважало українське, яке ще не знало, що воно українське, воно себе називало. Русинами, рутенами, русинське, або просто руські, руське населення, воно переважало особливо сільській місцевості, але еліта була польська. Майже всі землевласники ну, були поляки, або, скажімо так, частиною польської культури. В містах переважало теж польське, польсько-німецьке населення плюс. Єврейське населення, яке мало ну, гарні позиції, скажімо так, в сфері ремесла, пізніше промисловості, там пізніше банківської сфери. Ну, вони дуже часто були посередниками в різних угодах, але разом з тим було купа містечок, де дуже бідне це єврейське населення жило. В першу чергу, займаючись якимось ремеслом і якимось там оборудками. Ну а по західній Польші, точніше в Західній Галині, там якраз було русинське населення, але воно було набагато менш помітне. І Там якраз і селянство, і еліта були польські. Це дуже чітко, Тімоті Снайдер в своїй книжці Перетворення націй якраз про те, що ми говоримо, з цифрами називає в останній чверті 19 століття. Населення Західної Галичини було приблизно на 88% польським. На 7,5 єврейським, і жменькою німців та східних слов'ян з іншого боку, населення східної Галичини було приблизно на 65% українським, 22% польським і 12% єврейським. Ці пропорції залишалися незмінними до першої сьогодні. Але при тому треба ще раз наголосити, що вся еліта і управлінська, і культурна, і економічна, а це залишався сільськогосподарським край, вона була польська. І владі австрійські спертися на управління цим краєм не було на кого, крім на поляки, або надсилати сюди своїх чиновників, яких надсилали, до речі, як правило Чехів. Ну, причому це було щось типу заслання для тих, які проштрафилися. Ну а без цього ми не, розуміємо, не зрозуміємо, що там власне відбувалося. Ну і до 1849 року, до королів та Галиці Лудомері окремим коронним, окремим округом дистриктом. Того там було 18 дистриктів, 6 були це Західна Галичина, а 12 Східна, тобто наша, вважайте, був ще 19-й Буковина. Але в 849 році Буковини зробили окремим коронним краєм. І зі своїм сеймом. Цей ми ці почали працювати лише в 861-му, ще раз наголошую, після поразки Австрії Ходиші Австрії у війні з ну, П'ємонтом і Францією. І цікаво, що для Галиці Лодомерії, королівства Галиці Лодомерії був свій краєвий сейм, але туди ще приєднувалося краківське Велике Князівство Краків. Тобто в цій ну, Території, чи цій напівадміністративній одиниці, яка отримала, здається, своє самоврядування, свій сейм, ну, тобто парламент місцевий, так для спрощення, там ще більша була частина. Чи правда, за правилами там були квоти для русинів. Ну, деякі були квоти, що називаються, по посаді. Ну, наприклад, ректор Львівського університету, ну він не був українцем, звичайно, поляком, але він автоматичний. Архієп, не архієпіскоп, а митрополит галицький, греко-католицький, теж автоматично отримував місце в Сеймі. Ну і були ще там по я свідомо зараз говорю вам, дорогі друзі, що оці питання, як там відчували себе церкви різні, які були, і, зокрема. Українська греко-католицька церква, ми окремій програмі поговоримо. Це дуже цікаві такі речі. Зараз не будемо е, туди лізти, оскільки глибоко треба буде нам дізнатися. І зараз спрямовую свою увагу. Далі ну, на... з цього ми насправді теж не обійдемося, тому що греко-католицька церква, ну, по-перше, стала відчуватися національно, власне. Там а дин... дуже складний шлях пройшло. І це самоідентифікація, власне, місцевого населення була за релігійною От неодноразово ну, багато дослідників, вони завжди наголошують на тому, що якби калицько русина почали питати, хто він, добитися від нього, що він русин, вдалося б, ну, в останню чергу. В першу чергу він відповів би, що він греко-католик. Ну, там, селянин греко-католик. Його почуття національної ідентичності не було, його ще треба було формувати. А отут ключову роль відіграє інтелігенція. Тобто освічені верст. А звідки взятися освіченим верством в Галичині, крім з середовища греко-католицьких Так, то, що світ тому що світ отримав? Тому що вона єдина була освічена верства серед русинського населення. Ну, читай українське. Це по-перше. Ну і до речі. Дуже допомогла їм в цьому саме Австрійська імперія, австрійська влада, про що ми казали теж, ну, Славетний Барбареон, і так далі. Гімназію, крім того, реформи Марії Терезі, які, по суті, зробили священників державними службовцями заробітною платньою, що якраз і дала можливість греко-католицьким священникам давати своїм дітям освіт. І оці діти, катол... греко-католицьких священників, і стали першим, а потім і другим поколінням. Західноукраїнської галицької інтелігенції. Фактично, ну, майже всі походжені. Хоча вони вже були світські. Ну там насправді да, ще там... були дуже складні процеси, і, процес. да, і, і... греко-католицька церква відігравала величезну роль як ну, головний авторитет. А і самі греко-католицькі церкві були свої течії, там були ті, які, які орієнтувалися, ну, скажімо, більше на. Загальнослов'янську або загальноруську, та давай скажемо відкрите московське православ'я і ті, які починають усвідомлювати цей власний український аспект. До речі, як завжди я і казав, і завжди говорив, як висновок, починаючи від Берестейської ністі 1596 року до честі апостольського престолу. Ватикан завжди підтримував ну, цю українські, скажімо так, да, русинство, і в цьому сенсі, і тут також, в цій конкретній ну, історичній обстановці, змогли сформувати такі умови, що поступово-поступово на кінець XIX століття, остаточно католицька церква самоідентифікувалася як, власне, українська частина. Ну, ти дещо перебільшуєш, завжди в середовищі греко-католицьких священників існувала, скажімо так, група і помітна завжди група, яка орієнтувалася на, ну назвемо це так, на повернення до. Ну так так, ну я так, просто так, про те, що інколи вона бувала Про те, дуже що побіг. такі такі ситуації були дуже серйозними там в 90-х років, і поступово-поступово з уже вони не були неходом митрополита Андрея Шептицького. Тут уже цей шлях стає зрозумілим. Але я хочу не про це нас направити. Я думаю, що ну немає сенсу нам, як в звичайній якісь історичній темі, там докладно говорити про особливості, там мисло, сільського господарства. Ні, це звичай, звичайно, її, Диві, чи... що варто сказати. Так одним словом, да, що Галичина була, ну, мабуть, східна Галичина в першу чергу, як і Буковина, і Закарпаття, найвідсталішими регіонами і Австрійської імперії в цілому Європи. Ну, коли в нас така традиційна формула, яку у в наших підручниках були аграрно-сировинний придаток. Да, от вона, власне, такою була. Ну, З одного боку, це була її, скажімо, спеціалізація Австрійської імперії, а з іншого боку. Там були, зберігалися вкрай відсталі відносини, в тому числі економічні. Промисловості там фактично не було. Тому там в Європі там відбувається індустріальна революція, Галичини вона фактично не торкнулася. Це навчається, там її зовсім Ну, була якась харчова, ну, зачатки, як ми показали зараз промисловості. Так, да, пивзаводи були, які не треба думати, що вони належали. Що вони українські, вони були польські. Ну так, але для нас, виходить, в цьому контексті надзвичайно важливим. Да, і вона була бідна. Вона була вкрай бідна, Галичина. До речі, це вражало, вражало ну, тих, хто потрапляв туди з Австрії, з Чехії. Ця бідність, ну, забитість, скажімо так, у зв'язку з жахливим економічним становищем, вона просто вражала. Тому були такі вирази, там, галицькі, злидні. Там, галицька ковбаса було навіть таке, що там за шматок ковбаси можна купити голоси українських селян. Це Прибільшення, звичайно, але таке побутувало. Ну і кінець кінцем не будемо забувати, що не випадково в кінці 19 століття, з 1890-х років, з 890-го починається потужний потік еміграції. Ну, Чому з 890-х, зрозуміло, да, що науково-технічний, скажімо, прогрес. Дійшов до того, що стали регулярні не тільки залізничне сполучення, а стало регулярним о, трансатлантичне сполучення на цих великих лайнерах, і там можна було за ну, більш-менш розумні гроші придбати білет. 200 титанів. Кінець кінцем, ця четверта палуба. Так, так, так. І таких. Ви, ви якраз починаєте ціло, Да, ви, Це ви, якраз свідчить якраз. про. Добре, але я хотів, щоб ми поговорили якраз вже так докладніше про ці суспільно-політичні рухи, для того, щоб е, розуміння і знання про них е, також нам допомогло зрозуміти ну, сьогодні. Да, Ну серед іншого, ну, ми чому так довго про це казали? Тому що це якраз фактори, які ну, дуже сильно впливали на це. Тому, коли ми кажемо про національний рух, який якраз зароджувався і розвивався інколи шаленими темпами, особливо порівнянні з надніпрянською підросійською Україною, то ми повинні розуміти, що він насправді був дуже ну, нечисельним. Це була дуже нечисельна група інтелігенції місцевої, яка стала ідентифікувати себе як українська, русинська. До речі, далеко не вся і далеко не відразу. Але переважно більшості тих самих селян, скажімо, це не обходило. Їх це не дуже цікаво. Але діяльність цієї інтелігенції якраз і полягала в тому, що вона намагалася свої оці розуміння, свій вибір національної ідентичності транслювати на Ну, В історії національних рухів це називається просвітницький етап. За термінологією Чехи Мирослава Гроха. Ось коли з'являється група інтелігенції, яка саме себе усвідомлює, а в недержавних націях. Якби належало, і українські таки не мають своєї державності, саме вона визначала кінець кінцем напрямок і перемогу, чи не перемогу цієї національної ідентиції. Ну а тут ми теж повертаємося до подій Революції 48-49, коли з'явилася головна Руська Рада, такий собі політичний, можна сказати, чи культурно-політичний, скоріше сказати, орган. І, ми, да, дорогі друзі, вам і... про це докладно Раз. розповіли в минулих. Де знову ж таки ключово відігравали греко-католицькі священники, епіскоп Яхімович, її очолював, так. Да. Він, до речі, потім був депутатом Сейму, але ніколи не... не. Ну а далі, знову ж таки, революція закінчується, все заспокоїлося і Володимирська Раду. Розпускають, точніше, вона сама само розпускається в 1851 році, коли призупинено було діяльність Конституції. І австрійська влада неминуче повертається до того, що хто ж буде цим краєм управляти, а хто поляки, до того ж був такий Агінор Голоховський, польський аристократ, він, здається, був особистим другом Франця Йосипа. І він був і міністром внутрішніх справ 859-го, і намісником Галичини. Тобто, знову все повернулося до революційних, здається, часів, Тобто, поляки відіграють ключову роль, і австрійська влада їм підігрує. І це, в принципі, до 859-го року десь там відбувалося. Ну і пізніше те. А це ставить перед оцією Галицькою інтелігенцією питання знову ж таки: а що ж ми тепер? Виходило так, що коли потрібно було противагу полякам, австрійська влада їх підтримувала, їх, можна сказати, підштовхувала до цього, то, що ми називаємо ну, і національно, навіть національно-політичного самовизначення. А тепер їх просто кинули, так би мовити, на поталу поляк. Тому з'являється ота течія перед галицькою інтелігенцією, яку ми зараз називаємо москвофільською. Ну, це не точна назва, насправді русофільська. Це вже їх, так би мовити, противники. Але... Давай так, Ну, але, але в принципі, чому вона з'явилась? Ну, два фактори. Головних виділяють. перший це оця зміна державної політики. І тоді найточніше. Майже всюди цитують. Здається, епіскоп Наумович видав таку фразу: Якщо вже нам тут же ну, втопитися, то краще втопитися не в польській калюжі, а в російському мурі. Ну, там різні варіації цього вислову, але суть така. І це стало, ну, скажімо, трендом, і залишалося до. Власне, кінця 60-х років 19 століття, в тому числі, і по суті, в першу чергу, в середовищі греко-католицьких священників оцього першого і першого покоління цієї української інтелігенції. Другим фактором було якраз такі події 48-49, коли російська армія, яка в дуже значній мірі складалася до вихідців з українських земель, української губернії, вона. Пройшла через Галичину і вразила буквально місцеве населення що ось сильна, ну, схожа. Досить легко розуміли один одного. Слов'янська сила не от австрійська, не польська, слов'янська своя. Ну і тому цей Москвофільський, як його будемо називати, напрямок суспільного руху, він переважав десь до. Кінця 60-го, ну він далі переважав, але був ледь не єдиний. Тому, що я переживаю, щоб ми встигли все сказати. Можливо, дещо конкретно про ну, власне, діяльність да, і якісь такі самі яскраві да. факти, які свідчать. Тут, тут ми повинні розуміти, що це не було політично, це була культурниць, культурницька. Це було питання культурної самоідентифікації. Вони зовсім не були, ну, принаймні переважаючи більшість їх того, що ми зараз називали Мова йшла про культурну ідентичність. І не більше. Ну, а діяльність, ну в чому діяльність? Ну, якісь там, ну, скажімо, газети і журнали. Не треба їх перебільшувати. Вони були мізерних тиражів. А кому їх було Були, Були ну, якісь такі, ну, гуртки, назвемо їх. Ну, не більше того. Це вузьке коло, в якій там свої обговорювали якісь достатньо абстрактні давалося Да. Ну, і така просвітницька культурна, пропаган... пропаганда творів е українських письменників. От тут якраз пропаганди України. Ну, да, ну, да. ну да. так, да, чи Кутляревського, Шевченка, да. От, от Шевченком якраз окремо. І от, і от якраз Шевченком щоб... питання оце, оце от сказали, і про це товариство. Так. У 1862 році, здається, хтось там з львівських діячів ну, попросив привезти Воришевчен. Їх привезли в Галичу. а Кобзак. До 1862 року він, здається, був в Галичині невідомим. Ну і кажуть, мені важко судити, але принаймні я про це читав роботу. Скажімо, наших дослідників, що це буквально переломило свідомість цієї нової, нового молодого покоління, народжуваної Галицької інтелігенці, і це породило Шевченківську хвилю, Шевченків міф, як завжди, так дуже популярні ідеї там, про козацтво і так далі. Ну, щоправда, от Ярослав Грицак пише, що як швидко стало модою, так швидко. Ну, але тим не менше, організації змагаються, так, і література менше... товариства а, імені Шевченка. Так, а, і це ще рано. Ну, так да. Це ще раз. Аж я бачу, тебе підганяю, так. тому що бачу час. Ну, і виходить, та, виходить, ну, знову ж таки, мода, стали розмовляти народною говіркою і так далі. І це породило ту течію, яку у нас називають народовською або українофільською, які протистояли кусофілом, москвофілом. Якщо головна ідея русофілів, Москвофілів в тому, що русини Галичини, як і русини Надніпрянщини, як і білі руси і великороси, це частина великого руського, вони, до речі, з одним із та, великого руського народу, просто різні його гілки, різні частини. А от народовці сформулювали цю ідею так, як ми сьогодні звикли. Так як вона кінець кінцем перемогла, то ми їх і вважаємо своїми предтечами. Що українці чи русини-галичини з малоросами на Дніпрянщині – це єдиний народ, який не польський і не руський, а він окремий. Там були різні варіації, різні нюанси, але головна ідея така. Ось дві ці течі сформувалися десь в 60-х роках. Ну і народовська течія, ця або українофільська, вона стала все більше і більш помітною. В значній мірі через два фактори: перша матеріальна підтримка, яку надавали меценати з Надніпрянської України. особливо тому, що тут ситуація з українською та мовою українським рухом ставала все гірше: волойський циркуляр, Емський указ тому переносили більш-менш свідомо центр туди, в Галичину. Це по-перше. А по друге, зміна політики і Австрії, австрійської влади теж. Пов'язана з загостренням стосунків з російською. Вони все більше ставали головними противниками, якщо не сказати ворогами. І тому треба було здобути чи мати лояльність русинського населення, українського населення, основної маси, нагадаю, в Східній Галичині, при можливій війні з російською. Тому австрійська влада теж стала все більше і більш поблажливо до цього ставилася. Ну я так розумію, починала підтримувати в тому числі організаційний матеріал. Важко сказати, наскільки Не. якщо виходити з того, що в кінці 60-х років з'являються такі знамениті організації, як Просвіта в 1860-х. Акцентуємо особливо. Це дуже важливо, дорогі друзі. Ще раз скажи, в 1868 році товариство просвіта. В 1873 літературне чи літературно наукова важко Літературне. імені Шевченка. Товариство імені Шевченка. Звичайно, ключова просвіта. Це така народовська, кондова, можна сказати, народовська організація, яка займалася чи назви зрозуміло. Чи? Вона намагалася видавати дешево доступну літературу. Народною говіркою, говіркою, русинською читаю українською мовою, кирилицею, звичайно. Причому ну, фонетичним правописом як чую, так і пишу. А -а -а. Це питання про яким шрифтом кирилицею чи латиницею остаточно ще не було вирішено, але вже перемагало це. Ну, а головне, то що? Ну, не буде селянин це читати все одно. Він, по-перше, не вміє. Тому що ще в кінці 19-та 85% українських селян залишалося на письмен. А крім того, він не буде купувати, його нема за що. Тому просвіта стала організовувати бібліотеки, читальні, точніше, поєднані бібліотеки читальні в українських силах. Зрозуміло, що там повинен бути набір книжок, там повинні бути люди, які будуть це читати. А це все вимагає грошей. Нехай і невеликих відносно, і ця мережа таких читалень просвітніх, вона стала дуже помітно, відіграла величезну роль в поширенні цієї національної ідентичності ну, на народній маси, так можу. Бувно, що ми спрощуємо все і. Зрозуміло, так. Да. І... Так швидко рухаємося, тому що вже наступним таким етапом вже такої ну, ґрунтовної підготовки стає поступове формування навіть українських політичних. Ну, до цього ще, скажімо так. Багато часу, але, але, але це неминучий був процес, оскільки з'явився син, Галицький. 861 року він працює. Там, хоча була куріальна система виборців, але українські селяни теж отримали право вибор, хоч там вибори були нерівні, кілька ступеней, але, ну, Тим не менше, вони були були, українці, там представили. А отже, неминуче вони повинні були якісь об'єднування створю, створювати, що, власне, і ставало предтечами формування партії. Ну, там був руський клуб. І спочатку Москвофільський, а потім все більше народовський. А вже в 1875 ну, му з'являється так звана Руська Рада, такий зародок партії Москвофільської. Їй на противагу 1885-му році з'являється народна рада, де Народовці. Але це ще не партії, це такі рухи, аморфні об'єднання, але це предтечі партії. По суті, це такі напівполітичні об'єднання. Ну, а тут знову ж таки загострюються стосунки черговий раз Австрії з Російської імперії 870-ті роки. Тому австрійська влада переходить в наступ на Русофілів Московії. Там знаменитий процес був 882-му році судовий проти Ольги Грабар, головна була обвинувачена, їх винувачував там зв'язка з Росії і так далі. До речі, не доведено було, вони були виправдані по суті. Але це зрозуміло, по популярності москофільських ідей було сильно. Хоча москофільство залишалося до кінця існування Австрійської імперії достатньо помітно, течією в величині, це треба сказати. Ну а вже по-справжньому першою партією вважається на західноукраїнських землях, це Русько-Українська Радикальна партія. Утворена в 1890 році, і тут теж треба сказати про двох людей. Ну, по-перше, про Івана Франка, який став таким собі ну, неформальним національним лідером, ну, якщо хочеш, національною іконою. Подібно тому, як Шевченко на Дніпрянщині, і так далі. Так Франко для Його так і називають інколи: Шевченко Західноукраїнських землі. Ну, він ще був молодий, але він попав під великий вплив Михайла Драгоманова, який проїздив через Галичину. Після того, як йому довелося емігрувати з Російської імперії після Емського указу, І він тут зупинився, зустрічався з місцевою інтелігенцією. Ну він, до речі, писав, що його просто вразив шалено низький інтелектуальний рівень. Ніде правди діти. Але з іншого боку, він колосальний мав вплив на цю моду інтелігцію. Настільки на неї вплинув, що під його впливом. Він їх познайомив, познайомив з соціалістичними ідеями, він сам же був соціалістом і федералістом, так, скажімо, і вони потрапили під вплив. Це досить дивно, тому що, скажімо, ґрунту для соціалізму, класичного, там, з робітничим класом, і так далі, в Галичині не було. Ну, як ж без соціалізму в кінці 19 років. Да, тим не менше, да, соціалістичні ідеї тоді були надзвичайно популярними в найрізноманітніших варіаціях, в тому числі марксистські, до речі. Хоча Франко не був, як і Драгоманов, марксистами, полемізував Драгоманов з Марксом. Знайомі вони були дуже. Ну, а саме під впливом цих ідей, от Франко і ряд інших молодих діячів, вони стали соціалістами. І в 892 році от вони заснували цю русько-українську радикальну, радикальну в тодішній термінології, читай соціалістичну. Чому Франко так і писав: дві наші партії, тобто. Русофільська і Народовська, вони там занадто аморфні, вони занадто культурні. А ми ставимо на перший план чи політичну боротьбу, тому ми утворюємо таку партію. Ну і назва да? Русько-українська. Якраз в цей час починає зусиллями інтелігенції української, що по обидві боки кордону. Оце слово як самоідентифікатор такий, воно починає свідомо. Тілюватися, впроваджувати в свідомість ну, народу, так не без проблем. Дуже добре, що ми позначили це, тому що от в самому вже кінці 19 століття з'являються партії, ми говоримо зараз тільки про одну частину. Цих західноукраїнських земель схожі, повільніші процеси відбуваються на інших частинах набагато, повільні. набагато повільніше. Але ж для того, щоб ми могли зробити такий загальний висновок щодо нашої сьогоднішньої розмови, нашої теми по західноукраїнським землях другої половини 19-го Ну, Загальний висновок ми можемо зробити, скористувавшись. Тим визначенням Галичини, яке дав Михайло Грушевський дещо пізніше, який сам потрапив в Галичину в 1894 році, ну, ми не мали сьогодні можливості чи часу про це сказати, він написав статтю, в якій охарактеризував Східну Галичину як український пімо. Пімон це короліст королівство, північна Італія, яка став центром об'єднання цих італійських земель, Італія яка щойно от об'єднала. Що малося на увазі? Що, Хоча вона набагато менш розвинута, ніж на Дніпрі, набагато менші там, скажімо, ну, інтелектуальні сили, набагато менші там організаційні і, ну, скажімо, матеріальні але з огляду на те, що там більш сприятлива політика центрального австрійського уряду. По-перше, по-друге, ну, скажімо, свідома діяльність наддніпрянської інтелігенції, яка туди меценатствувала, там розвивала і допомагала, склалася така унікальна ситуація, що саме Галичина може стати таким центром національного об'єднання. Ну, розумілося, не політичне, об'єднання, а таке культурницько-національне. Тобто Галичина український п'ємонт стає в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Ну, як, на мій погляд, це і мало і позитивні, і негативні, тому що це породило щось типу таких месіанської ідеї. Середовище Галицької інтелігенції. Але, тим не менше, було як було. Я дуже дякую тобі за цю розповідь, і ми можемо тепер. Спокійно наступний раз готувати вже початок 20-го століття, тому що оцією темою, дорогі друзі, ми завершимо розгляд цього буремного. Всі вони були буремні 19-го століття. Ну давай уточнимо. Ми зараз кажемо про довге й століття, яке до... Ну, до 14-го, 14 але тим не менше. Я календарно, це Зараз я да, маю на увазі тільки оцю календарні і хронологічні рамки. Отже, дуже дякую тобі. Дорогі друзі, це була програма Магістра Віта, 44-та програма цього історичного циклу. Дякую, дякую.